Пані Тамара бідкається. Використовувати газ у звичайних обсягах стає для неї недозволеною розкішю, навіть улітку, а про зиму годі й казати. Зараз навіть в літній період і закрити хочеться якийсь огірок, якусь помідору. Нам не вистачає грошей, нам не вистачає коштів, щоб ми змогли оплатити газ. А то зараз літо, ще горить тільки газова плита. Тому на зиму пенсіонерка вже другий рік поспіль замовляє дрова та додає, добре, що залишила у кімнаті грубку. Бо якби була не грубка, то не знати, як би ми палили і чим би ми, як би ми рятувалися. Ми включаємо газ тільки на фітіль, щоб не замерзли труби, якщо буде ще тепліша зима, бо як буде фітіль горіти, як буде мороз 25 градусів. То і це ще не поможе. Аби в оселях залишалося тепло, а в кишенях не гуляв вітер, варто переходити на тверде паливо. Заготовляти деревину слід улітку. У лісництвах весь день тепер кипить робота. Утім, кажуть, найгарячіші дні у лісівників ще попереду. Дрова найчастіше все ж замовляють, коли похолодніє. Ми заготовляємо дрова для населення, так і на вивозку вагони відправляємо. Ну, приблизно ми десь 15-16 кубов в день. Бригада. Тож лісівники констатують, попит на дрова в області таки збільшився, а ціна на тверде паливо не кусається та залишається нижчою, ніж у сусідніх областях. До прикладу, обігрівання взимку звичайної сільської оселі обійдеться приблизно у 1000 гривень. Зараз такі обставини, що склалися в нашій країні, змушують людей, і не тільки людей, а й організації, звертати увагу на інші види енергоресурсів, в тому числі і на ліс. Якщо в минулому році ми продали за весь рік для населення дров десь на суму близько 500 тисяч гривень, то в цьому році, вже на цей період, ми цю позначку перейшли. Середня ціна для населення дров – це 220-240 гривень за кубометр. 3 кубометри дров твердої породи заміняють сьогодні 1000 кубометрів газу. Порівняйте, якщо навіть взяти ціну франко нижнього складу, де ми забезпечуємо погрузку людині і 3 кубометри дров твердої породи, це буде десь приблизно за 1000 гривень. Вартість газу, як ми знаємо, сьогодні 1000 кубометрів, це 7500 гривень. Вигодно чи не вигодно? Економія очевидна. А ще в управлінні лісового та мисливського господарства йдуть на поступки. Малозабезпечені та учасники АТО можуть отримати паливо безкоштовно. Тетяна Присикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.